я відповімнуся світньою мовою. Цифрами? Мовою, що єднає всі планети у системі. Ой, Леле, ми що, в мюзиклі? Це тортури. Королева на ім'я Позерка, як тобі. Ні трохи не нагадує тих лютих королев, якими вас лякали всіх у фільмах і казках. Тож не бійтеся, почувши моє славне ім'я. Незлюка, незлюка, боє за трубку і за любовнія незлюка. Якщо чесно, нас дуже тривожить ваша оригінальність. Я зовсім не злюка і не ворог доброти. Я без задньої думки готова допомогти. Я подаруночки в мішки роздаю залюбки. Тож нема причин боятися мого ім'я. Бо мене від вас просто колошмати. Пенні, ти, може, любиш космічні кораблі? Ти вгадала, я любитель відриватись від землі. То знай, що ти дістанеш унікальний космоліт і команду, з якою ти облітаєш цілий світ. Отямся, не ведись на це. Та йо, 500-100, що як тобі чудово це підтвердить. Вона солодко співає, але стоподняк – це зла королева. Так, мене таким не купиш. Я знаю, не буває пірата без корабля, як папутиня без павука чи без блазня короля. І порівняння в неї підозрілі. Слухай новину, плавучу планету я дам тобі та команду вірним як сну. До неї не підкопайся, вона не злюка. А про мене забули, Нікіті? А скільки блискіток ти б хотів? Багато. Я дам неміну. Пробуйте, леді, я нічого не хочу від вас. І тому я хочу дати все-все-все і водночас. Бо, тобто все-все-все-все. Все-все-все-все-все. Це краля відчуває мене. Знайди в мені найкраще, хто найглибше зазирне. Необлудова, непідступна, незрадлива, не ниця. Ви додаєте не до слів, які вас описують. То я? Я